Як завжди, прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі, для ефекту сюрпризу. А також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в Instagram Оксана Д. Гетьман. Посилання в описі під відео, всіх запрошую підписувати. Не завжди анонси СТБ кажуть неправду. Ідентичну правду показав анонс, і дійсно Роман Васильєв мутив з обома дівчатами. З Надін і з Олександрою. Але дівчата його спалили, запросили на спільну зустріч, щоб вияснити стосунки, та ще й записали це на відео, щоб його дискредитувати. Також СТБ в ролі решетника трошки натякнуло Роману, що ти використовуєш наш піар, щоб популяризувати свою зубну пасту. Ну, я думаю, а для чого людині йти на те шоу, як не популяризувати свій товар? Але це таке діло. А от з приводу Романа і дівчат, то Надін дійсно образилась. Олександра все-таки сприйняла цю ситуацію легше. На захист Романа хочу сказати, що він жодній дівчині не пропонував зустрічатись. Але жодну не поставив до відома, що в нього їх дві. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, правий він чи ні? Якщо ти чітко не проговорив дівчині, що ти з нею зустрічаєшся, ти маєш право мутити паралельно ще з кимось? Де ця грань? Тому що Роман, по словам дівчат, дуже сильно до них залицявся. І про сім'ю говорив. А любите холостяка і холостячку? Підписуйтесь.